Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про найсучасніше воєнне озброєння, яке скоро буде у наших військових. Що ж нового відбулося у техносвіті? Давайте подивимось! Поки одні країни забувають про коронавірус і відкривають кордони для його перетину без вакцинації, інші продовжують розробляти способи швидкого і якісного виявлення даної хвороби. Тому увага! У Нідерландах розробили застосунок для визначення коронавірусу по голосу. Степан! Тепер будемо приходити на зустріч, відкривати додаток і казати «Скажи, паляниця». «Скажи, паляниця». І одразу будемо дізнаватися, чи людина москаль і чи хворіє вона на коронавірус. Тільки я не знаю, що в даному випадку буде гірше. Ця робота стала не першим, але найдосконалішим аудіальним тестом на коронавірус. Крім точності, його перевага – низька вартість. Дослідники кажуть, що недорогий і простий додаток можна використовувати в країнах із низьким рівнем доходу або для перевірки великої кількості людей на концертах та інших масових заходах. Для роботи дослідники використовували базу даних Кембриджського університету, яка містила 893 звукові зразки, 308 з яких були інфіковані коронавірусом. Нідерландський додаток показав точність 89%, що набагато вище за показники конкурентів. Останні коливалися в районі 56% у середньому. Дослідники намагаються покращити даний результат і додають, якщо вони краще зрозуміють, як голос змінюється за різних умов, то зможуть знати, коли починається хвороба або коли настав час пройти додаткову діагностику і почати лікування. В одному з попередніх випусків я розповідав про презентацію Apple та 14-й iPhone. Будемо відвертими, ціни на смартфон кусаються. Тому я погуглив і дізнався, скільки потрібно працювати в різних країнах світу, щоб купити iPhone 14. Найдешевша новинка обійдеться мешканцям Люксембургу. Новенький смартфон можна купити лише за трошки більше, ніж 1,5% від середньої річної зарплати. Це цілком очікувано, оскільки ця невелика країна стабільно входить до топ найбагатших у світі і часто його очолює. Друге місце посідає Швейцарія. Там бажаючим купити новий смартфон доведеться викласти близько 1,67% всього заробленого за рік. Третє місце – США. На батьківщині Apple гаджети коштують дешевше, ніж у багатьох інших країнах. Наприклад, ціна останніх двох iPhone стартувала лише від $799. Середньостатистичному американцю доведеться викласти лише 1,84% від середнього доходу за рік. Тепер перескочимо в кінець списку і дізнаємося, жителям яких країн смартфон від Apple обійдеться найдорожче. На першому місці розташувалося населення Нігерії. Мешканцю цієї країни доведеться віддати в середньому 69% всього, що вдасться заробити за рік. На другому місці – Кенія і 63%. Третє місце посідає Бангладеш. Тут доведеться віддати 59% заробленого. А що ж Україна, запитаєте ви? Замовлення новинок у нашій країні вже відкрито. Вартість iPhone 14 починається від 41,499 гривень. Тому середньостатистичному українцю, який отримує 14,5 тисяч гривень на місяць, доведеться віддати майже 24% свого окладу. Ну окей, якщо люди готові віддати значну частину свого доходу за новенький iPhone, я ще розумію. Але послухайте. Керуючий директор Центру донорства у тайському Червоному Хресті застеріг людей, що не варто продавати свої нирки заради iPhone 14. Просто доктор побачив картинку в інтернеті, на якій троє молодих людей тримають у руках нові моделі iPhone та показують живіт із слідами операції. Я одразу вас заспокою, насправді люди просто вирішили пожартувати і зробили це досить вдало. Але й насправді була така ситуація, коли житель КНР ще у 2011 році продав свою нирку, щоб купити iPhone 4, і після цього має серйозні проблеми зі здоров'ям. Тому люди, думайте головою, адже за кілька років 14-й iPhone стане неактуальним, а добре функціонуюча нирка своєї актуальності точно не втратить. А що, коли автомобіль можна буде зарядити за 3 хвилини, а? Стартап Eden Energy отримав ексклюзивну ліцензію від управління розвитку технологій Гарвардського університету на виробництво нової батареї, яка здатна заряджатися лише за кілька хвилин.
Вчені, які працювали над створенням нової технології, обіцяють швидкість зарядки до 3 хвилин та понад 10 тисяч циклів зарядки за весь термін служби. Наразі стартап створив лише кілька маленьких прототипів батареї, але в майбутньому планується масштабувати батарею до кишенькового елемента розміром із долоню, а потім до повнорозмірної батареї електромобіля. У стартапі наголошують, що середній термін роботи нинішніх акумуляторів електромобілів – 3-5 років. А щоб електрокари ставали популярнішими, важливо, аби батареї працювали набагато довше. Це дозволить людям перепродувати машини та купувати собі нові. У такий спосіб розвивати ринок електромобілів. Можемо спати спокійно. НАСА успішно захистила Землю від умовної астероїдної атаки. Космічний апарат НАСА DART успішно врізався в астероїд Діморфос у межах першого в історії експерименту із захисту від позапланетних загроз. Зіткнення з астероїдом сталося в ніч з 26 на 27 вересня і його транслювали онлайн на каналі НАСА у YouTube. Для зміни траєкторії 160-метрового астероїда НАСА направили до його супутника ударний космічний корабель, який зіткнув із цілю на швидкості понад 21 тисяча кілометрів за годину. DART запустили на зустріч астероїдам у листопаді 2021-го, а зіткнення сталося на відстані близько 11 мільйонів кілометрів від Землі. Зазначу, що це лише експеримент, і ніякої загрози, як у фільмі «Не дивись вгору» для жителів планети, немає і не було. Ну, можливо. It's not a f***ing good thing! What the hell happened to us? А тепер від НАСА переходимо до NASAMS. Але для цього трішки змінимо обстановку. Днями Україна вибухнула хвилею нової цікавості до систем NASAMS. Це сталося після інтерв'ю Володимира Зеленського, у якому він нібито заявив, що Україна вже отримала NASAMS. Але він просто дякував президенту Байдену та Конгресу США за позитивне рішення. Гаразд. Якщо вже вирішили передати новітні ППО, потрібно знати, що це за апарат і чи дійсно він допоможе захищати нашу батьківщину. Систему розробили для захисту від повітряних загроз військових і цивільних об'єктів. Наприклад, саме NASAMS захищали повітряний простір над Осло, коли 44-й президент США Барак Обама отримував там Нобелівську премію миру. Сполучені Штати обрали ці системи і для захисту неба над Вашингтоном. Серед інших NASAMS використовують Фінляндія, Нідерланди, Оман та Іспанія. Дана ППО є найбільш популярною системою протиповітряної оборони у своєму класі за останні 10 років. Її модульність та відкрита архітектура дозволяють безперервно вдосконалювати продуктивність. Перше покоління цих систем представили в 1998-му. Відтоді систему декілька разів вдосконалювали. Останню модифікацію ЗРК NASAMS-3 представили в 2019 році. Чи саме її поставлятимуть в Україну, ще невідомо. Комплекс запускає керовані ракети декількох типів. Звичайна ракета AMRAAM дістає до цілі на відстані до 20-25 кілометрів. У ракети AMRAAM і R радіус дії 40 кілометрів. Також є ракети, які можуть вразити авіацію і на відстані більше 100 кілометрів. Ось ще декілька переваг, на яких зосереджують увагу виробники та військові. Мобільність комплексу, висока точність, збиває 85% цілей. Ракета вміє маневрувати, тому краще вражає цілі. Ракети мають радіолокаційну головку, самонаведення та високий рівень протидії систем радіоелектронної боротьби, простіше кажучи, глушилка. Окремо звертають увагу на управління. По-перше, пускові установки та радар можуть перебувати у 20 кілометрах від пункту управління. Це зручно з точки зору безпеки. По-друге, можна давати завдання окремим пусковим установкам. По-третє, об'єднати усі установки в мережу. Одна NASAMS – це 6 ракет. Виробник заявляє, що батарея, а це 9 або 12 установок, може за 12 секунд випустити всі 54 або 72 ракети відповідно. Залишається з'ясувати, скільки батарей буде передано Україні. Але скільки їх не було поставлено, для Росії це явно буде великою проблемою. На цьому у мене все. Це була програма «Технодайджест». І якщо ви дивитесь нас на Ютубі, то ставимо пальці вгору та залишаємо свої коментарі. Побачимось через тиждень. До зустрічі!